Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Від сьогодні діятиме мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту на території Тернопільської області. Про це повідомив голова обласної ради Віктор Овчарук, який сьогодні підписав це рішення. Зазначу, 6 листопада на сесії обласної ради депутати проголосували за заборону російських пісень, фільмів та іншого російськомовного контенту на Тернопільщині. Проект ініціював тернополянин Назар Сарабун. Розпорядження передбачає власне заборону російськомовного культурного продукту в публічних місцях, так в клубах, в театрах, в будь-яких там на площах міста, власне тих виконавців, які їздять в Росію, то це тим більше навіть не обговорюється. І ми вже власне маємо перші прецеденти, тому що в Тернополі вже заплановані навіть на сьогодні такі концерти. На жаль, наскільки мені відомо, зараз буде зібрання позачергової комісії з питань культури, де буде розглядатися це питання, де будуть запрошені всі сторони, і власники закладів, і представники громадськості, і представники поліції. Відповідно, буде прийматися якесь рекомендаційне рішення стосовно таких заходів. За словами Назара, Тернопільщина – третя область після Львівської та Житомирської, де заборонили російськомовний контент. Сьогодні у Тернопільському апеляційному суді відбулось слухання справи щодо загибелі у ДТП вночі з 8 на 9 жовтня минулого року 19-річного Романа Борчука із села Порохова Бучацького району. На слуханні прийняли рішення продовжити утримання підозрюваного під вартою на 2 місяці. Було вирішено питання стосовно продовження дії запобіжного заходу, оскільки суд, вирішуючи питання по суті, в своєму вироку зазначив, що дія запобіжного заходу вона продовжується до набрання вироком законної сили, оскільки згідно норм Кримінального процесуального кодексу дія запобіжного заходу не може бути більше ніж 60 днів, фактично 2 місяці, і на сьогоднішній день якраз спливав оцей останній день, двомісячний, з моменту прийняття судом першої інстанції вироку, то апеляційний суд змушений був розглянути питання стосовно продовження дії запобіжного заходу на 2 місяці. Тобто, оскільки і на даний час існує ризик, що обвинувачений може переховуватися від суду, тому що, як вже було мною озвучено, він після ДТП зник з місця, не залишився, не повідомив правоохоронні органи. Зазначив, судове засідання почали на 2 години пізніше, о 12-й. Підозрюваного у скоєнні злочину доставили до зали суду об 11-й годині. Далі очікували завершення розгляду попередньої судової справи. Для 107 учнів 24-ї Тернопільської школи патрульні поліцейські провели акцію «Я бачу і мене бачать». Вони роздали дітям світловідбиваючі стрічки і брелоки та розповіли про правила дорожнього руху. А зараз ми це покажемо вам наглядно. Дивіться, якщо ви переходите дорогу на пішохідному переході, ви зобов'язані виконати правило 3 поглядів. І Олеся сказала, що перший погляд має бути спрямований куди? Ліворуч. Маленькі діти, ну їм не властиво думати про безпеку на дорозі. В них є трошки інші пріоритети в житті. І як правильно переходити дорогу, я думаю, вони покладають це питання більше на батьків. Така акція проводиться в рамках тижня безпеки дорожнього руху. Зазвичай вона зосереджена безпосередньо в осінній період часу, коли світловий день стає коротшим, і тоді є більша небезпека для того, щоб діти можуть потрапити в дорожньо-транспортні пригоди. Світлоповертаючі елементи сьогодні дітки отримали буклетики елементарні, на яких були прописані правила, як себе правильно поводити, де проходити дорогу. Ось і такі інструкції, де саме краще розміщувати ці світлоповертаючі елементи. Зазначу, таку акцію організували також у Тернопільській школі номер 18 і планують провести ще у 2 школах області. Загалом для школярів закупили 1000 світловідбиваючих стрічок і брелоків. Кошти на це виділили із Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця», повідомив патрульний поліцейський Ігор Івасів.
Перший відкритий конкурс вокалістів і хорових колективів імені Соломії Крушельницької сьогодні розпочався у Тернополі. Організували його благодійний фонд «Соломія» у партнерстві з Тернопільським обласним державним музичним училищем імені Соломії Крушельницької. Віковий діапазон учасників – від 10 до 32 років. Подробиці у сюжеті. Тернопільське музичне училище. Саме тут сьогодні о 10-й годині стартує перший відкритий конкурс вокалістів та хорових колективів імені Соломії Крушельницької. У конкурсі зголосилися взяти участь півтисячі конкурсантів з України та Польщі, розповіла директор конкурсу Лариса Римар. Особливістю нашого конкурсу теж є те, що ми сформували незаангажоване, високопрофесійне, титуловане журі. До нас з головою журі вже летить з Відня народна артистка України Вікторія Лук'янець. Наші колеги, випускники училища з Кишинівського театру опери і балету. Ми радіємо з того, що ми свідомо сформували журі без викладачів навчального заводу, щоб дійсно ці змагання були відкритими і чесними. Особливістю нашого конкурсу є те, що ми започаткували змагання і хорів. Тобто це конкурс вокалістів і хорових колективів, і вже завтра будуть змагатися в номінації «Кращі хори» 6 хорових колективів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Оцінювати учасників конкурсу буде журі, до якого увійшов професор зі Львова Олег Цегилик. Даний конкурс є особливим, тому що його ці вікові категорії відрізняються від інших конкурсів саме тим, що тут багато вікових категорій. От бачимо, скільки сидить дітей, учасників дитячого віку. Чотири категорії, які виявлять у всіх тих номінаціях, виявлять ми, як члени журі, виявимо найздібніших, найталановитіших. О 10-й годині розпочинається прослуховування учасників-вокалістів першої вікової категорії. На сцені Діана Штука з Кременця. Вона виконує дві пісні – «Івана Купала» та «Глибока криниця». Я з вчителькою готувалася кожного дня, старалася. Головне, щоб я цього хотіла і хотіла їхати на змагання. Якщо я би того не хотіла, то я б не приїхала сюди. Я задоволена, мені дуже сподобалося. Під другим номером виступає Ірина Жеребецька з Тернополя. У конкурсному репертуарі дівчини «Нічне місто» і «Чотири воли пасу я». Дізналася про цей конкурс від своїх педагогів. Люблю дуже співати, тому прийшла на цей конкурс, щоб дізнатися, які в мене є сили і що я хочу отримати від цього конкурсу. Тут конкурсантів дуже багато. Оцінюю свій виступ нормально, не дуже гарно і не дуже погано. Було трошки страшно подивитися, чи всі як співають. Прослуховування вокалістів першої вікової категорії тривали до 13-ї години. Всього у них взяли участь 30 конкурсантів. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Щойно о 13.30 також розпочались прослуховування вокалістів у другій віковій категорії. Зазначу, конкурс триватиме до 16 листопада. Шість команд старшокласників візьмуть участь в іграх розуму, які відбудуться сьогодні о 15-й годині в головному корпусі Тернопільського економічного університету. Всього змагатимуться 30 учнів 10-11 класів Тернополя. Гра складатиметься з 10 турів. Учасники відповідатимуть на аудіо, відео і фото запитання. Про це нам повідомила співорганізатор заходу Алла Бінцаровська. За її словами, для старшокласників ігри розуму проводитимуть вперше. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями. Впродовж дня короткочасні дощі. Вітер південно-східний 5-7 метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Також, за її словами, у найближчі три доби в області випаде мокрий сніг. Вночі позначки термометрів сягатимуть 6 градусів морозу.
І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 17-й годині. Тоді про події в області вам розповість моя колега Богдана Сарабун. Я ж бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.